Жити у смороді із закритими вікнами у будинках та із нестерпним запахом на дворі. На Конотопщині селяни потерпають від жахливого смороду і від стійників спиртзаводу. Влітку від спеки та особливо перед дощем їдкі запахи розносились на кілька десятків кілометрів. Як виживали місцеві та що необхідно зробити, щоб сморід припинився? Дивіться далі. Нестерпний сморід із відстійників Попівського спиртзаводу відчувається ще на в'їзді до села. Усе через те, що підприємство відповідає не лише за виробництво власної продукції, а й за водовідведення із кількох будинків Попівки. Саме це і провокує жахливий запах. Каналізаційні стоки йдуть на спиртзавод, там вони змішуються з відходами виробництва і по цій трубі прямують до відстійників. На щастя, камера не передає їдкого запаху, втім він розноситься на кілька десятків кілометрів. Ці відстійники наповнюються фекаліями вже понад 20 років. І поки підприємство не працювало, такого їдкого запаху місцеві тут не відчували. Ми не тільки звикли, ми тут виросли. І завжди були такі запахи? І завжди вони були. Ні, ну так їх не було. Цього року гірше? Звісно, і намного. Жара дала своє знати. Зараз утром так взагалі воняє, звісно, капець. А днем поки не чутно, а утром і ночі взагалі. Так що рятуються місцеві від цього запаху. Окна закриваєш і все. Якщо мешканці Попівки з запахом змирились, то гості села взагалі не розуміють, як тут можна жити. Люди, я удивляюсь, як вони терплять. Проїжджала вчора, тобто сьогодні утром на машині мене підвозили через ці запахи, то це невиносимо. Влітку сморід відчували не лише мешканці Попівки. Доносився він і до райцентру, який розташований за 5 кілометрів звідси. Ніхто не буде заперечувати, що був певний промежуток часу, коли йшли дуже серйозні запахи. Неможливо було вийти не тільки в селі Попівка, а навіть в місті Конотоп. Не можна було вийти на подвір'я чи у багатоквартирних помешканнях, відкрити вікно, щоб провітрити квартиру. Аби вирішити проблему, на підприємство з'їхали. Їхались місцеві чиновники, керівництво заводу та народний депутат України. Розглядали усі варіанти вирішення проблеми, окрім закриття заводу. Бачу, що це недоцільно, бо це і робочі місця, це і сплата податків на цьому, скажімо так, місці. Одним із вирішення питань бачу це будівництво окремої каналізаційної системи. Ми можемо спільно це запланувати і зробити в слідуючому році. І це вже остаточно вирішить питання і не буде вже смороду того, від якого потерпали люди в Конотопі. Реалізація проєкту коштуватиме близько 5 мільйонів гривень. Знайти таку суму одразу важко, тож народний обранець запропонував зробити це у співфінансуванні держави разом із міською та районною владою. Втім, поки буде розроблятися документація та виділятися кошти, на заводі вже почали робити першочергові кроки для локалізації запаху. Зараз сморід вже не такий їдкий. Працівники підприємства почали додавати хімічні речовини у відстійники, які тимчасово блокують запах. Вже ми почали вносити речовини, вже воно працює. Але ще це не остання стадія. Ще ми будемо дальніше, от через неділю, ще ми будемо. Вони вдосконалюють речовини. Вони дивляться, бо це діло нове, ще ніким не пробуване. Да. Так що можна сказати, це йде ще експеримент. Окрім хімічного вирішення проблеми, перейшли й до технічного. Працюють над створенням нових відстійників. Зараз готуються нові карти, розчищаються, вичищаються, куди буде сливатися барда вже і не буде такого сморіду. Керівництво заводу обіцяє, що запах локалізують, а після будівництва окремої каналізації проблема має вирішитися повністю. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко, новини СТС.